Так, кішки Black Diamond. Пластик компонований з металом. Шипи у кількості 10. І для фіксації черевика є частина пластикова на носку і п'ятці, і ремінець. Пластик. Міцний. Фіксований до металу і доволі якісно все зроблено. Тут так само йде пластик для того, щоб зменшити, щоб не скользили черевики. Ремінець доволі довгий. І якщо взяти по довжині регулювання розміру, то розмір можна збільшувати доволі максимально. От я витягнув. І зараз ставлю назад. Це навіть не перший ось, це є перший отвір, і не знаю, тут розмір, напевно, 50-й. Це, звісно, якщо на черевик спеціальний, ті, що там, п'ятитисячники одягаються. І це мінімум можна так, але бажано, щоб не випирало. І підтягнути. Тобто, щоб не зовні було, а всередину заходить. І так, і так, і так. І ось заднє кріплення так само зблизька в Black Diamond. Доволі добре все продумано, якісно. І ось така моделька. Це один, і це в нас другий.
Ці використовувалися, але небагато. І якщо подивитися на шипи, вони в ідеальному стані. Тобто метал доволі грубий. І якось його деформувати, ну, це потрібно прикласти дуже багато зусиль. І ось ще раз показую, якою частиною саме шипами кішки врізаються в кригу або в твердий сніг.